Якщо утеплення ПСБ буде в наступному році, краще зовнішню цегляну стіну штукатурити цементно-випляним сумішню зараз, вже накрити є звіси, внутрішня чернова штукатурка. Так, Валерію, якщо є така можливість, поштукатурте. Тому що ви просто виграєте час. Ви не будете чекати в наступному році, поки стіни прогріються, поки звільняться штукатури, поки ця штукатурка висохне. Півліта пройде. То якщо є така можливість, ще до жовтня можна штукатурити. Тобто поки стіна, температура не нижче плюс 5 градусів, можна працювати, можна штукатурити. Або зробити якийсь тепляк, якщо пізніше. Але все ж таки можна. Тим паче, що у вас вже чернова штукатурка виконана, тобто частина вологі вже з будинку вийшла, тобто то це можна робити.